Далі з нами на зв'язку Вадим Івченко, народний депутат від партії «Батьківщина». Вадиме, вітаю вас. Вітаю всіх. Давайте про продовольчу безпеку поговоримо, тому що, ну, ви знаєте, так, що рашисти люблять красти наше зерно контейнерами, і ми вже ніби, на жаль, до цього звикаємо, але от, на їхніх пропагандистських шоу почали звучати заклики про те, що українцям потрібно влаштувати, мовляв, новий голодомор. Що ми їм відповімо на це? Ну, фіг вам, нічого в них не вийде, це перше. Друге, вони не тільки забирають наше зерно, ви знаєте, вони заблокували фактично морську акваторію, і ми не можемо ні вивезти, ні продати, ні завезти мінеральне добриво, засоби захисту. Ну, фактично, все це відбувається через наш західний кордон. І хочу подякувати нашим західним партнерам, що вони розуміють, що весь світ, він фактично інтегрований зараз. Експортом, імпортом, хтось більше виробляє продукцію з доданою вартістю, хтось менше. Але, в принципі, ну, світ так побудований, що якщо у когось щось відняти, то будуть проблеми там в інших країнах. І про це говорять європейські лідери з приводу того, що якщо Україна сьогодні є там лідером по багатьом продуктам, в тому числі і сировинним продуктам, як пшениця, кукуруза, лідером, то це означає, що будуть недостача цих продуктів у світі. Україна як продовольчий кошик. Тобто, якщо Україна не зможе експортувати, то будуть проблеми з світовими цінами і фактично з недостачею відповідних продуктів. Тому те, що сьогодні робить влада і уряд, в принципі, я назвав би правильні кроки. По-перше, ми заборонили експорт пшениці. Це означає, що Україна буде з хлібом. Ми будемо відкривати можливості по експорту пшениці, надлишкової пшениці, тільки тоді, коли ми побачимо, що українські хлібопікарні фактично будуть мати достатньо там муки і сировини для того, щоб українці були з хлібом. Це перше. Друге, звичайно, ми відкриваємо нові, скажімо так, можливості щодо експорту нашої продукції через західні кордони, через залізничний колій. Ви знаєте, що у Польщі досі діє колія, яка йшла від Донбасу, коли вивозили кокс і антрацит, аж до Катовіці. То це означає, що у нас будуть можливості додатково до тих колій, які існують, ще відкрити, скажімо, додаткові маршрути експорту нашої продукції. Тому рашистам хочу сказати, фіг вам, Україна буде з хлібом, і українці будуть нагодовані, і слава аграріям, що вони в такий час знаходять ресурси і можливості безпосередньо сіятись. І, знаєте, в самому кінці скажу, що дай Бог гарної погоди, декілька дощиків у травні, і ми точно будемо і на світових позиціях, лідерських позиціях щодо експорту певної продукції за кордон. А як триває зараз посівна? Є якісь перші підсумки? Ну, знаєте, в більшості випадків, в більшості підприємств фермери знаходять можливості, знаходять кошти і ресурси задля того, щоб ну, зробити посівну. Тобто проблема зараз стоїть не стільки навіть в тому, як зробити посівну. Бо ну, багато фермерів і аграріїв закуповують мінеральне добриво і насіння, насіннєвий матеріал закуповують ще восени. Сьогодні вони дивляться на проблему збута продуктів. У нас багато сьогодні на складах лежить продуктів, які не можуть аграрії продати. Це зерно, це кукуруза, це мука, пшениця, вони не можуть продати. Тому отут от проблема буде зі збутом. І держава має зробити всі можливі механізми, щоб збути продукції або викупити цю продукцію в державний резерв задля того, щоб потім держава як трейдер через аграрний фонд, через корпорацію змогла спокійно торгувати. А фермери, коли викуплять цю продукцію, будуть з грошима. Оце важливо, щоб цей такий симбіоз був, щоб фермери на наступний сезон теж змогли отримувати, ну, скажімо, отримати кошти задля того, щоб закупити насіння, посівний матеріал, закупити мінеральне добриво для майбутньої посівної вже восени. Але при цьому, ще раз хочу сказати, головна проблема сьогодні – це збут, над яким працюють сьогодні всі. І Комітет Верховної Ради, і уряд, і асоціації, аграрні асоціації. А проблема збуту, я так розумію, що вона буде ще більш актуалізованою влітку, коли ми зберемо той врожай, що зараз посадили, а те, що лежало на складах?
Вона і зараз актуальна, оскільки приблизно 70% нашого експорту йшло через порти. На сьогоднішній день чітко можу сказати, ми не зможемо замістити портову логістику поки що. Ми не можемо, тому ми активно розвиваємо залізничну логістику, відкриваємо все нові і нові можливості вивозу сировинної продукції, скажімо, за кордон. Тому, звичайно, коли вже будуть збирати врожай, звичайно, що більшість цих проблем мають бути вирішено. Тому ми подивимось, що буде відбуватися у липні, у, скажімо так, у серпні, а в більшості випадків це листопад. Будемо сподіватися, що до липня і до серпня в Кремлі вже хтось там здохне, можливо. Треба вірити в краще. Точно, українці тільки на це сподіваються, оскільки багато інформації йде там різної. І повірте, все закінчиться, як тільки щось зміниться в Кремлі. А хтось когось вб'є, хтось когось там дожене, як то кажуть. І ситуація точно в Україні буде змінюватися. Але я впевнений, що ситуація на фронті яскраво буде змінюватися вже з літа, тому що ми отримуємо наступальне озброєння. Наші сьогодні збройні сили навчаються, тому що ну це нове озброєння, американське, інноваційне, американське та інших країн. Вони навчаються. Я думаю, що буквально через місяць-два ми побачимо значні наступальні дії наших збройних сил. І знаєте, я собі так ставлю за таку мету, що ми в вересні вже будемо бачити багато звільнених українських територій. Ой, це було б чудово. А стосовно того, що рашисти крадуть нашу техніку, дуже цікава, дуже насправді смішна була історія про комбайни, які вкрали рашисти, повезли в Чечню, а раз, а комбайни то не запускаються, бо виявляється, вони дистанційно заблоковані. А плюс там же ж на рашистських фермерів теж свої санкції наклали, і в них деталей немає, насіннєвого матеріалу немає, добрива, ну там хіба що, я не знаю, перегній збирати і плугом орати. Вони наші комбайни вкрали, бо своїх немає? Чи просто так, як унітаз, то вперше побачили комбайн, ай, давай завеземо в гори, а там подивимося. Ну, ви знаєте, я ще раз хочу нагадати, що весь світ інтегрований. Якщо ви купуєте Мерседес, то ви маєте чітко зрозуміти, що у вас є можливість А, його обслуговувати, Б, у вас є можливість швидко доставити певні деталі, щоб замінити, якщо вони зламалися і так далі, або замінити певні там частини навіть автомобілів. Те ж саме і комбайн. Ну, вибачте, взяти комбайн і не розуміти, як його обслуговувати, як його ремонтувати, де купувати деталі. А інноваційні комбайни, вони вже блокуються, як і машини, вони вже блокуються через спутник, вони вже блокуються, ну, скажімо, через там інші засоби security, які встановлюють на цих машинах. Ну, це, звичайно, показує відсталість, повна відсталість. Знаєте, відсталість, тут я скажу, зрілості суспільства і тих людей, які прийшли на Україну, мається на увазі російських солдат. Тому вони не розуміють до кінця ну, ту складні ситуації, в яку опинилася Росія, фактично ізольована і фактично відкинута на двадцятку років назад. І я думаю, що це точно, як ви кажете, їх первобитний строй, ще там декілька років, вони будуть вже в первобитному строї, вони вже будуть телефони не сенсорні купувати, а вже пам'ятаєте, як було це раніше, там дротові якісь в них будуть. Дискові ще є чудово, вони у них там, до речі, Путін сидить з ними. Туди, вони будуть повертатися туди, ну звідки ми вже там 30 років і 50 там назад вийшли. А стосовно розвитку України і інвестицій, чи треба нам буде всім переформатовуватись? Може, нам треба тут телебачення кидати і всім фермери йти, чи потім в будівельники? Ні, я вам скажу, ну, я точно знаю інформацію, що, скоріш за все, у нас буде будуватися нова економічна модель і будуть заходити великі фінансові стовпи, фінансові інституції і буде розвиватися той бізнес, який буде робити ну транспарент, прозорий бізнес, бізнес, який буде працювати по правилам західноєвропейських країн, бізнес, який буде працювати по правилам Північної Америки. І це фінансові стовпи, які прийдуть, будуть ну, відповідно і інвестувати у відповідні підприємства. Я думаю, повірте, після закінчення війни ми побачимо зовсім іншу економіку, ми побачимо зовсім інші фінансові можливості. Це не просто будуть
кредити під заставу квартири, щоб там купити ларьок або там якісь магазини і розпочати там маленькі підприємництва. Ні, це будуть приходити фінансові інституції, які будуть вкладати в інноваційні технології, в приладобудування. І я думаю, що українці, як працьовитий народ, і українці точно будуть бачити перспективи, а це, звичайно, і нова економіка, нові надходження до бюджету, нова продукція буде. Дай Бог, щоб у нас швидше закінчилась війна, тому що не приходять такі інституції в країну, де відбуваються військові дії. І отут ми покладаємося на Збройні Сили України. Дуже багато ми говорили і про те, що ми хотіли би і сподіваємося, будемо все можливе робити про те, щоб повторити економічне диво Японії після Другої світової війни саме в нас тут, в Україні. Це реально? Скажу вам так, все реально. Якщо перше за все ми оберемо корупцію в нашій країні, оберемо чиновників, які будуть наживатися, і оберемо регуляторні багато механізмів, які використовують чиновники для збагачення. Реально, якщо ми будемо бачити, що і відкрити всі шлюзи для бізнесу, і чиновники не будуть вставляти палки в колеса підприємцям, підприємствам і тим, хто буде заводити інвестиції. Ми то сподіваємося, але ви ж знаєте, як українці кажуть, що от прийде, значить, новий план Маршала, прийдуть там, не знаю, американці, європейці, британці, хто-небудь, і будуть самі контролювати, як ці гроші витрачаються, тому що там нам віри нема. Так і буде. Американці вже створюють певні групи. Я думаю, що туди будуть потім залучені наші військові, в тому числі. І я думаю, що контроль за тими, хто буде чиновником, хто буде, скажімо, на певних посадах, і контроль за тими, хто буде розпоряджатися ресурсами і приймати рішення, буде двійний або потрійний. Тому що від цього буде багато залежати, наскільки швидко Україна піде вперед і наскільки швидко Україна буде відбудовуватися. Тому я раджу тим, хто сьогодні хоче побудувати свій бізнес через якісь можливості у владі, подумати перш ніж це робити, тому що Україна хоче робити стрибки, як ви сказали, Україна хоче швидко відбудуватися, і українці сьогодні заслуговують жити в іншій країні з іншими можливостями, в багатій Україні. Тому я тільки за це, і все, що я робив там з 2008 року, вже 15 років, ми робили партнерство з різними європейськими та американськими країнами, ми заводили інвестиції, і ми будемо продовжувати це робити з заведення великих іноземних інвестицій, великих фінансових інституцій в Україну. І те тільки я кажу про свою команду, а повірте, по Україні будуть займатися багато таких, скажімо, підприємців, які будуть залучати в партнерство багато іноземного бізнесу. І це головне, щоб вони змогли прийти безперешкодно і будувати нові робочі місця, створювати нові підприємства і залишати податки в Україні. Дякую вам дуже, Вадиме. Вадим Івченко, народний депутат від партії «Батьківщина», був з нами на зв'язку.